онкоурологія – галузь медицини, що спеціалізується на діагностиці і лікуванні доброякісних і злоякісних утворень сечостатевої системи. Нирки, січовий міхур, передміхурова залоза, чоловічі статеві органи. І тут є один нюанс, кажуть лікарі Сумського обласного онкодиспансеру. Люди соромляться звертатися з проблемою. І вже тільки біль штовхає до медичного закладу. А онкоурологія досить підступна. Більшість онкологічних захворювань, вони проявляють себе на пізніх стадіях. І саме коли у хворого з'являються болі, боль попереку, боль при сечовипусканні, це, як правило, вже говорить про те, що хвороба має вже запущений характер. І тому варто мати на увазі, що якщо у хворого з'являється біль, він звернеться, ну, не сьогодні, а так завтра. Але якщо у хворого з'являються такі симптоми, які його не турбують, наприклад, кров в сечі – це ненормально, кров при випередженні кишківника – це ненормально. І ці симптоми не можуть бути разові. Тобто хворий пішов, у нього там з'явилась кров, він проігнорував і забув за цей симптом. І потім, через 1,5-2 роки, він потрапляє до онколога на прийом, де йому виявляється, у нього вже 4-та стадія. І пригадуючи, що в нього рік тому була кров, і це єдиний прояв цього захворювання, наприклад, рак сечового міхура або рак нирки. Тому варто дослухатися до порад фахівців і звертати увагу на найменшу симптоматику. Мінімальні симптоми, які можуть бути, а для онкоурології це порушення сечопускання, раз, і у вигляді частих сечопускань, це не обов'язково з різями, з болем, але порушення є. Часто хворі скаржаться на те, що вони встають по декілька разів за ніч, сечопускання маленькими порціями, інколи різями супроводжуються. Ці прояви не можна ігнорувати, а особливо не можна ігнорувати появу крові в сечі, особливо, якщо вона не супроводжується ніяким болем. Є категорія людей, яка потрапляє до зони ризику, і на цьому також треба зробити акцент. В 30% випадків це курці, і саме це є фактором ризику. На другому місці стоїть спадковість. Якщо у родичі першої, другої лінії хворіють на рак певної локалізації, наприклад, там рак передміхурової залози, то ймовірність того, що цей рак буде і у сина, вкрай висока. Тому саме ці пацієнти повинні бути в фокусі уваги онколога. Починаючи з 45-річного року, вони повинні бути на спостереженні як мінімум у уролога, а краще у онколога, і цим самим підвищуючи ризик того, що не ризик, підвищуючи ймовірність того, що хвороба буде виявлена на ранніх стадіях. Сумський обласний онкодиспансер має інноваційні методи діагностики, що дозволяють виявляти онкопатології на будь-якому етапі захворювання. Онкодиспансер має сучасне обладнання, а онкологи – значний досвід і кваліфікацію. Точний діагноз – запорука дієвої тактики лікування. Це може бути хірургічний метод, хіміотерапія, променеве опромінювання. Обладнання найсучасніше. Наприклад, діагностика. От у нас є сучасний цистоскоп, інструмент для діагностики раку сечового міхура, який дозволяє виявити мінімального розміру утворення навіть від 1-2 мм. Ці утворення виявляються навіть якщо нема клінічних проявів захворювання, але є такі симптоми, які заставляють пацієнта звернутися і дообстежитись. Лінійний прискорювач. При деяких хворобах він дозволяє замінити оперативне лікування. Тобто ми одразу знижуємо ризики, що хворий отримує від наркозу, від самого втручання, від післяопераційного періоду, а по кінцевому результату ми отримуємо те саме. Тобто хворий вилікований від онкологічної хвороби. Саме наявність лінійного прискорювача дозволяє нам вийти зовсім на інший рівень. І ті хвороби, які лікують
в інших регіонах операціями, ми можемо лікувати без оцих зайвих рисків для пацієнта з тією самою радикальністю, тобто пролікували і забули. Далі йде тільки спостереження. До речі, буквально за останні кілька років сумський онкодиспансер став технологічним локомотивом. Відтак, лікування по закордонах не таке вже й актуальне. Прогрес в тому, що наша лікарня, вона майже повністю підтягнулася до стандартів надання онкологічної допомоги європейських і американських клінік. Якщо взяти пацієнта з конкретною патологією, то майже всі обстеження, які йому б провели за кордоном, ми можемо це все провести. І майже все то лікування, яке можуть вони отримати за кордоном, ми можемо їм надати, за рідким виключенням. Але профілактичних обстежень ніхто не відміняв. До речі, Міхорова залоза, за онкологічною статистикою, дуже вразливе місце. Частіше за все це рак передміхорової залози. От якщо у хворого є такі ризики, пов'язані зі спадковістю, йому потрібно, починаючи з 45, максимум 50 років, починати спостерігатися у уролога або онколога. Причому для раку передміхорової залози це одна з небагатьох патологій, яка має онкологічний маркер. Що це таке? Це береться аналіз крові і визначається рівень так званого простат-специфічного антигену, відомий як PSA. Це підвищення цього антигену може бути не обов'язково при онкологічних проблемах з залозою, може бути при запаленні, при інших станах, але при ризиках спадкових і підвищенні саме цього маркеру, це повід для того, щоб звернутися до лікаря і пройти більш детальне обстеження. Якщо це стосується сечового міхура і нирки, це ультразвукове дослідження. Це метод розповсюджений, він безкоштовний, він високоінформативний. А ще дуже важливо не впасти емоційно, хоча в онкодиспансері є психологи і лікарі напоготові, але власний ресурс тут на першому місці. Якщо ви звертаєтесь до онкодиспансер, то ми вже звикли працювати з тим контингентом, як родичів, так і пацієнтів, які звертаються до нас з онкологічними хворобами. І важливо, як хворому пояснити його стан. Якщо напряму сказати, у вас рак, це, як правило, хворого діагноз рак, це дорівнює смерть з болем, в муках, і як правило, це зразу такі напівдепресивні стани. А якщо хворий опускає руки, то майже марно всякі призначення, лікування і таке інше. І навіть родичі, які прикладають максимум зусиль для того, щоб їх поставити на ноги, провести курс лікування, там введення якихось препаратів, хворий вже все, він на собі поставив крапку, і це вже нема ніякого сенсу його продовжувати лікування. Перш за все запускаються механізми блокування власної імунної системи. І невідомо, як це відбувається, але імунна система відіграє основну роль в боротьбі з раковими клітинами. І, власне, це, що відбувається, коли виникає рак? Це імунна система не бачить тих клітин пухлинних, які виникають поодиноко. Потім вони збільшуються все більше, і це виливається в ту пухлину, яку ми вже можемо бачити, спостерігати, виявляти. Так от, саме імунна система, якщо у людини немає настрою боротися, тому саме от позитивний настрій, відсутність якихось стресових факторів всередині родини і позитивний настрій родичів – це запорука того, що хвороба буде під контролем або знищена безповоротно. І вкотре онкоуролог Андрій Волкогон повертається до симптомів. Наполягає – звернути увагу і не прогавити. Порада пацієнтам, якщо, я наголошую на цьому котрий раз, якщо у хворого з'являється безсимптомна гематурія, так називаємо кров сечі, то пацієнт повинен навіть у лікаря сімейного наполягати на тому, що він його направив до онкоуролога на консультацію в онкодиспансер.
Відтак, онко – не вирок, а не простий діагноз з позитивним прогнозом. Принаймні так налаштовані фахівці Сумського обласного онкодиспансеру.